Польща поставить для ЗСУ свої мінометні САУ РАК. Мінометна САУ РАК базується на шасі БТР «Росомак». Має калібр 120 мм, дальність стрільби до 12 км. Темп стрільби 6-8 пострілів в хвилину, а також повний боєкомплект 46 пострілів. РАК може відкрити вогонь за 30 секунд після зупинки на позиції. Завдяки інтеграції в єдину інформаційну систему ТОПАЗ, із якої САУ отримують всю інформацію з засобів розвідки в режимі онлайн, самохідні міномети ідеально впишуться в штат легких бригад ЗСУ і зможуть бути корисними як при відбиванні піхотних штурмів, так і при контрнаступі. Дякуємо Польщі за підтримку, а також переходьте на мій канал та дивіться інші відео.